«Школа без булінгу». На Хмельниччині стартував обласний соціальний проєкт з протидії насильству. Ініціювала його голова обласної ради Віолетта Лабазюк. Проблема булінгу, переконана очільниця краю, гостра. І її потрібно вирішувати. На теренах Хмельницької обласної ради є представлено 65 цільових програм. Одна з них є під назвою «Молодь Хмельниччини». У нас є дуже багато рутинних важливих питань. Це програма «Питна вода», це сьогодні підтримка об'єднаних територіальних громад у всіх сферах. Але разом з тим ми з вами не повинні забувати про наше підростаюче покоління. Сьогодні наше покоління, наших дітей, наших внуків страждає частково від тієї самої потужної діджиталізації, тому що десь непопулярно вже грати в хокей, хоча ми бачимо цього року є сприятливі, хороші погодні умови. Десь потрібно заставляти дітей грати спорт на дитячих майданчиках, тому що всі сьогодні, на жаль, ми бачимо, перебувають в соцмережах. А що ж показують нам соцмережі і саме чому ми сьогодні вирішили звернути увагу на, як кажуть народі, цькування, по-сучасному вже булінг. Ми бачимо, що досить популярними темпами шириться сьогодні по соцмережах переслідування дітей різної вікової категорії, різного соціального статусу та достатку. Замість активних ігор діти обирають соціальні мережі. У віртуальному світі, як і в реальному житті, досить часто стають жертвами булінгу. Хоча у міських школах, кажуть педагоги, явище цькування не поширене. У школах міста Хмельницького дійсно немає підтверджених явищ булінгу. Були звернення батьків з розгляду цього питання, власне, вирішувалося все на межах закладу. Натомість на території області випадки булінгу присутні. Є постраждалі та булери. Правоохоронці склали майже півтора десятка адмінматеріалів. Частина винних вже понесла відповідальність. На території області за 2019-2020 рік нами було зафіксовано 14 фактів таких. Матеріали були спрямовані до суду. Деякі з них ще до сьогоднішнього дня знаходяться на розгляді або на доопрацюванні. Матеріалів не так багато, та ось випадків цькування значно більше, переконані психологи. Все тому, що жертви зазвичай мовчать. Булінг не любить розголосу, а відповідно знущання не виносять на загал, не говорять батькам та педагогам. Розпізнати булера можна. Це дитина, яка хоче виділитися, та так, що від цього страждають інші. Жертви ж стають відстороненими. Дуже важливо, кажуть спеціалісти, не опустити цей момент. Якщо дитина замкнулася, з нею обов'язково потрібно говорити. Це мають бути максимально багато вільних розмов, бесід в класному колі, це має бути близькість. Близькість – це ключовий фактор, який допомагає подолати цю проблему. Близькість дитини з батьками і близькість з вчителями в класному середовищі. Саме вільні розмови стануть бронею проти цькування. Говорити з дітьми потрібно вдома та у школах. Працювати пліч-опліч повинні поліція, педагоги, батьки, психологи та посадовці. Тільки у такому тандемі, переконана голова обласної ради Віолетта Лабазюк, можна протистояти булінгу у навчальних закладах. Ми з вами повинні звернути увагу під програму «Молодь Хмельниччини». І саме сьогодні по протоколу нашої наради я буду звертатися до нашого голови постійної комісії, членів постійної комісії, щоб прийняти до уваги, коли ми будемо підтримувати на наступній сесії найближчим часом, важливо для нас в березні місяці, зміни під цю програму. Вони абсолютно не будуть вартувати якихось додаткових фінансових видатків. Але дуже важливо, ми маємо виховувати підростаючі покоління, тому що це ті люди, які будуть будувати для нас Україну після нас. Ми сьогодні повинні пропагувати повагу один до одного, повагу до меншого покоління, до вчителя, тому що ми бачимо також в соцмережах ширяться різні пости, різні заклики негативні. В квітні місяці попередньо плануємо спілкуватися саме з тою категорією, яка сьогодні потерпає від булінгу, з дітьми. Ми плануємо зробити ряд пілотних районів, запросити до участі районів старого поділу, запросити на відкриті майданчики з дотриманням всіх карантинних норм, поспілкуватися саме з дітьми. А що саме призводить до такого негативного і зневажливого ставлення один до одного? Ми хочемо запросити зірок відомого нам українського серіалу «Школа», частина серії яких піднімалося питання булінг, і дуже яскраво було висвітлено, так? Давайте звернемо увагу на наше підростаюче покоління. Саме взаємоповага, запевняє голова обласної ради Віолетта Лабазюк, є своєрідною превенцією. Це надійна зброя у боротьбі з цькуванням. Це той бар'єр, який допоможе попередити цькування, аніж згодом ліквідовувати його наслідки. Ще один інструмент протидії насильству – обласний соціальний проєкт, який ініціювала очільниця краю. Школа без булінгу реалізовується у два етапи. Перший – для вчителів, поліцейських, посадовців та психологів. Другий стартує у квітні, і він спрямований на дітей.